Валентина та Ганна на вибори прийшли у супроводі. Пані Ірина допомагає поставити галочку біля обраного кандидата своїй сестрі та сусідці. Це вже другі вибори, коли жінка допомагає голосувати людям з вадами зору. Того разу 5 років ми голосували, я теж супроводжувала нічого. Громадяни України дуже активні, дуже чесні, дуже відверті і з активною життєвою позицією. Ганну швидко знайшли у списках. Там, як я сказала, відмічають і все. Це ж не хто попало, а довірена особа. І жінка йде до кабінки. Таємниця голосування у неї на двох з Іриною. Слава Богу. А ось Валентина у списках є, але там зазначено, що жінка голосує вдома. Проте її, як вона стверджує, ніхто не запитав і не попередив. Нам дали вже списки, в яких написано НСП, неспроможність передвігатися. Членів комісії, які ходять до виборців додому, викликають назад на дільницю. Голосувати треба, тому що я вважаю, що кожен голос важливий. Колись намагалась там робити трафарети якісь, але це незручно, тому що він може там здвинутись кудись. Члени комісії таки повертаються на дільницю. Пані Валентина голосує. Все, вітаю вас. Все, дякуємо вам. Ви почекали? Діждались і проголосували. Щодо супроводу, голова комісії додає, конфліктів поки не виникало. Супроводжувати незрячих у кабінку для голосування може або довірена особа, або будь-хто з присутніх виборців на дільниці. Заборонено це робити лише спостерігачам і членам комісії. Оля Василець, Олександр Вернигоров, новини 9 каналу.